А от у Марокко місцеві жителі ліквідовують наслідки повені, яку спричинили сильні дощі. Від негоди загинула одна людина. Найбільше постраждала провінція Смара. Там рятувальники евакуювали людей. Через сильний потік на в'їзді в місто Лаа перекрили шосе. Вода затопила сотні будинків і сільськогосподарських угідь. Місцеві жителі розповідають, такого не бачили кілька десятків років. А ще скаржаться на нестачу їжі та питної води. Регіону, якому ми живемо, належить моєму батькові. Ми займаємося сільським господарством, розводимо овеці, отримуємо прибуток. Тепер ми втратили усі наші гроші. Ми втратили все.